Ну і наостанок нашого ефіру, звичайно, хочеться поговорити про творчість у будь-яких її проявах. Так, будемо сьогодні говорити про авторську вишивку від Наталі Фурлетової. До нас сьогодні завітали наші ранкові гості, які будуть показувати неймовірну красу. Представ, будь ласка. Це, зокрема, сама майстриня Наталя Фурлетова та Ольга Гарусєва, організатор виставки. Доброго ранку! Доброго ранку! Отже, в чому така нетиповість вашої вишивки, пані Наталю? Ми одразу її продемонструємо, тому що зараз глядачі будуть питати, на чим же ж вона так називається? Так, я сиджу і весь час дивлюся, це вишивка. Ось тримаєш. Я спочатку подумала, дійсно, це малюнок. Наскільки вам вдається це зробити? І чи, ось перше питання, яке я вам поставила, чи потрібно вміти малювати? Ні. Не потрібно? Ну, я не вмію, я нігде не вчилась. І все. Але ось ескіз, так, тобто промальований контур, це також ваша справа. Да. Ви намалювали цю людину, а взагалі хто це? Едді Ведер, лідер групи Pearl Jam. Як давно ви цим займаєтеся і чому саме такий вид вишивки? Тому що є дуже багато різних видів. Ну, займаюся десь півтора роки вже. Вже півтори роки тут скажеш, що ви займаєтеся вже, можливо, ціле своє життя, чому саме такий вид? Тому що можна хрестиком вишивати, можна картини бісером вишивати, а ось ви вирішили таким способом. Ікони можна вишивати, так. Рушники, а у вас такі нетипові портрети, і дійсно кожна проведена ниточка – це наче мазок пензля. Як вдається досягати такого ефекту, чи ви якось навмисне видумали, чи це ваше новаторство, чи це просто техніка гладі в такій незвичній для нас формі? Ну, я думаю, що це, скоріше, моя авторська техніка, тому що я ще не зустрічала таких. Хоча общество вишивальщиць, скажімо так, дуже велике во всьому світі, і я ще такого не бачила, по крайній мірі. Тобто це, можна сказати, ваше таке новаторство. Ви вишиваєте тільки портрети? Чи це можуть бути ще й пейзажі, будь-які якісь інші мотиви? Ні, ну, в основному портрети і... Ну, є пейзажик у нас маленький. О, картини. О. А скажіть, будь ласка, скільки... Це що? Ван Гог. Ван Гог. Скільки часу потрібно для того, аби вишити на ось таку картину? Ну, це в середньому 15 часов, по-моєму, десь. 15 годин. Да. Від натхнення у вас це залежить? Буває таке, що нема натхнення вишивати? Ну, в основному не натхнення, а діла всякі. Часу немає. Да. Тобто це не основний ваш рід занять все-таки. Ні, ну, є ще помімо цього всякі сімейні діла там. Так що якщо ми вже говоримо про виставку, значить робіт все-таки назбиралося вже досить багато. Є що показати. Ну, так. Да. Ми бачимо деякі світлини. Так, це також портрет. Прокоментуйте, будь ласка, що ви хотіли показати, зокрема, про кожну світлину. Ой, тут каптошечка гарненька. Ну, я не знаю, нічого не хотіла показати. Тобто, просто... в першу чергу, ви в когось берете, так, портрети відомих людей, відомі картини інших художників. Тобто, запозичуєте якісь цікаві образи. Ну, це, скоріше, практика, думаю, розвиття такого свого роду, тому що перші портрети були більш такі, ну, плоскі, скажімо так. Менше ніток, менше цвітів я використовувала. Зараз вже вирисовується більш така авторська моя методика і процес такий. Пані Олю, а що саме вас зацікавило у роботах цієї майстрині? Чим вони вам так припали до душі? Ну, саме тому, що я, наприклад, по роботі багато бачу вишивок, іконки, бісером, хрестиком. Дуже багато через мої руки проходять. І тому мені, ну, трошки боляче, що вишивка втратила свою якусь індивідуальність. Тобто вона дуже схеми, набір і дуже без, ну, без лиця, скажімо так. Коли я побачила Наталі роботи, то, ну, вони індивідуальні, вони абсолютно інші. І тому я давно їх вже бачила, я все мріяла їх показати людям. Громадськості. Да, і щоб, ось нарешті цей момент, да, прийшов. Щоб вони побачили і, можливо, їх надихне те щось творити. Так, мотивує. І хочеться у вас одразу запитати, чи мотивувало це вас почати, тому що я дивлюся і я вже собі думаю, так, з чого б я почала і як би я це зробила, і чи вийшло б у мене. Чи мотивувало це вас хоча б спробувати? Ну, я вам хочу сказати, що я вмію вишивати. Колись моя бабуся мене навчила і шити, і вишивати, і крючком, і спицями. Але
все ж таки більш активний, приділяю час вільний, все ж таки більш таким рухливим. Тому мені дуже складно. Я намагалася там трошки вишивати, але поки що я до цього ще не дійшла. Да. Пані Наталю, як відбулося ваше знайомство з вишивкою? Перші це що були? Салфеточки хрестиком, як ми всі в школі там на уроках праці? Чи це одразу ось були якісь такі творчі починання? Ви хотіли щось одразу своє спробувати? Ну, перший у мене був Ван Гог портрет. Я а сразу... це, що ви принесли, так? Ні, це був портрет самого художника. Да. Вона є у нас на виставці. Просто мне захотелось портрет Ван Гога. Я хотела в необычной форме его. Ну, рисовать для меня это было слишком. Поэтому я решила вышить. И он сразу получился, этот портрет. І все, і от. Після того я почала. Чи коли показували друзям, знайомим, яка була їхня реакція? Як вони реагували на ваші картини? Вау, подобалося все-таки. Да. Розкажіть, будь ласка, про свої риси характеру, тому що мені здається, це дуже важливо і обов'язково знати кожному. Не кожен може, ось ми зараз дивимося, як це відбувається, не кожен матиме витримку і сили ось так сидіти, як ми зараз бачимо на екранах, і поступово займатися улюбленою справою. Як відбувається кольористика? Ви вже по ходу підбираєте кольори, чи одразу, коли малюєте, малюєте картину, то ви знаєте, які кольори будете використовувати? Ну, це скоріше такий дуже індивідуальний процес, інтуїтивний, скажімо так. Я просто чувствую, яка нитка нужна зараз, я все беру. Дійсно, відчуваєте, бо я дивлюсь, там же ж не промальовані довжина, яка має бути. Одну ви робите довшу, так? Інше шов цей робите меншим. Це теж вона відчуття? Так. Да, Техніка гладі, мені здається, вона така і є. Я пам'ятаю, як вишивала моя бабуся, так, то вона скільки хотіла, в принципі, стільки собі цю строчечку і робила. І підбирала ниточки сама. Сама, по кольори. У нас така коробка була у бабушки Муліне. Вона доставала і так прикладала, мені це подобалося. Зараз ці схеми, все тобі розкладено, ніякої індивідуальності. Все дуже... Але за схемами теж потрібно любити цю справу, в першу чергу, мені здається. Але це таке більше дійсно сухе перенесення малюнку, який ми бачимо на папері, так, просто на полотно. Там немає ніякої... Дійсно індивідуальності. Власного почерку, я би так сказала, творчості, ніякого так. Немає, творчості немає. А тут ось вона є і людина... Воно дійсно, він наче ось застиг, і зараз миті він поверне очі і погляне на мене. Це заспокоює вас, чи навпаки, дає вам якогось такого імпульсу, якогось бажання, щось вас мотивує, і ви в захваті вишиваєте? Що ви відчуваєте, коли ви цим займаєтеся? Спокій, чи навпаки, такий імпульс, народження чогось нового? Ти хочеш таку вишивальницю фанатика тут розставити на сьогодні? Ну, просто... Я не знаю. Ну, це такий безконечний процес. Тобто, я просто сажусь і починаю робити без всяких там підготовок. І це А найдовше, скільки ви сиділи, вишивали без перерви? Було 7 часов в одній позі навіть мені. Ну, це був такий заказ, скажімо так, і треба було вложитися в сроки, поэтому некогда було. Скільки екземплярів буде налічувати ваша виставка і чи доступні вони для продажу, якщо, наприклад, комусь сподобалося, хтось хоче купити? 16 или 17, по-моему, да? Не порахувала. Вчора розвішувала, да, не порахувала точно. А куди взагалі можна завітати на виставку? Це буде публічне дійство, буде якась презентація, чи просто буде відкритий салон, куди можуть прийти і подивитися на ваші роботи? Думаю, Оля краще відповість на цей вопрос. Пані Олю. Так, буде відкриття офіційне, не кажу, да, коли даже. Не можна. Ну, коли можна, 16... а от де знайдете добре, вже саменьки? 18.00 у нас буде і маленький. Сьогодні. Буде, так, сьогодні буде маленький якби фуршет. Хто зацікавився, так, може хто зацікавиться, да, можете подивитися, куди прийти, як нас знайти. Якщо хтось нас загубив в просторах космосу, може нас знайти тепер знову. І хочеться запитати одразу вас, пані Наталю, чи планували ви, чи, можливо, хтось вже просив у вас уроки? Тому що цьому, мені здається, навчити нереально, бо людина повинна якось відчувати, якось знати, дійсно, який колір обрати. Але все ж таки, чи хотілося б вам комусь показати свою майстерність, можливо, навіть гурток якийсь відкрити? Якщо не для дітей, бо діти, мені здається, це не опанують, то вже для старших жінок, які б хотіли оволодіти такою технікою. Я розумію, що вже одна у тебе учениця.
це є. Я теж так розумію з розмови. Як мінімум один претендент уже готовий вчитися. Ну, так, щоб прям люди предлагали, то ні. Ну, в будущем, я думаю, хотіла б провести якийсь мастер-клас, може просто показати, щоб люди поняли, що там нічого такого нету сверхъестественного. Це обычно процес, скажем так. Якщо чоловік знає, що таке нітка, що таке іголка, то любой може. Не розповідайте їм. Насправді це велика таємниця і магічне дійство. Чи готові вишивати портрети на замовлення? Або сімейні? Вся сім'я, батько, мама, діти, пес? Чи не готові тратити свої сили на таке? Это как бы уже происходит, потому что у меня есть заказы за рубежом, в основном Штаты и Великобритания. То есть это уже идет, но в Украине пока нет, здесь в Ужгороде я тоже знаю, нет. В Ужгороде бажаючих замовити портрети. Да. Да. Отлично. Повен зріст. А в повен зріст змогли би? Так, чому б ні? Це цікаво було. Особисто для мене це дійсно дуже цікаво і мені соромно, тому що про це я раніше не знала, дізналася тільки за допомогою нашого ефіру. Надіюсь, наші глядачі теж дізналися це сьогодні. Щодо вашого визнання в Україні, ви говорите більше за кордоном, все ж таки у вас є замовлення. А чи чули, чи знаєте ви, чи писали вам, можливо, десь зі столиці, з інших міст, вже на завершення розкажіть, чи хотіли б ви поїхати із такою виставкою вже по інших містах, не тільки в Ужгороді? Ну, у мене було предложення, що в початку саме в Київ, але я тоді відмовилась, тому що не знаю, що це. Розхвилювалися трішки, так? Ну, просто так случилось, що я відмовилась від цієї ідеї, тому що треба було дуже багато туди вложити сил і там, времени. У мене не було тоді, тільки я починала, так що. Ну що ж, ми бажаємо вам успіху, дякуємо, що ви сьогодні до нас завітали і поділилися своєю творчістю. І ще раз нагадуємо, що детальніше картини нашої гості можна роздивитися вже сьогодні ввечері. Детальну інформацію шукайте на просторах інтернету і в соцмережах, я впевнена, ви її знайдете. Ну, а ми продовжуємо надихатися мистецтвом і далі поговоримо про мистецтво ф'юзингу. Що це таке? Дивіться у нашому ранковому сюжеті.